Всім привіт! Мене звати Єрема Дух, а це коротке відео про те, як правильно проводити псевдореферендуми. А поки ви зручно вмощуєтеся, щоб дізнатися, як правильно порушувати міжнародне законодавство, будь ласка, поставте лайк моєму відео, підпишіться на канал, якщо ви ще ні, і поширте його серед своїх друзів, якщо вони, звичайно, у вас є. Принагідно дякую усім прекрасним людям, котрі є патреонами цього каналу. Завдяки вам виходять нові відео. Дякую за те, що ви є, і запрошую усіх охочих приєднатися до цього, без сумніву, прекрасного клубу. Минулого тижня ми спостерігали за нікчемними спробами нікчемних росіян когось переконати, що нібито на тимчасово окупованих територіях на півдні України вони провели якісь референдуми. І все нікчемно. Чи не забагато слова «нікчемно» і росіяни в одному реченні? Ні? Окей. І росіяни робили вигляд, що хтось ніби навіть і погодився, що добровільно готовий жити в Росії. Вони малювали і показували нам якісь цифри чи числа. Вони навіть зібрали якихось бомжів у себе в Москві для того, щоб всім показати, що навіть низи підтримують цю ідею. Але цими вигаданими референдумами росіяни навіть зробили дві добрі справи. Перша, Україна подала заявку на вступ до НАТО. І президент Зеленський публічно сказав, що Путін всіх задовбав, що вже просто немає сил вести перемовини із цим президентом. Ну неможливо просто. Очевидно, що з цим російським президентом це неможливо. А друга справа, вони знову показали себе посміховиськом. І із цих вигаданих референдумів просто сміявся весь інтернет. Ну, крім російської і китайської частини інтернету, у них там своя атмосфера. Велика історія, як це часто буває у 2022 році, почалася із мема. Користувач Твіттера, котрий каже на себе «Папа Інтернетський», опублікував карту Калінінградської області з новою альтернативною приналежністю. Такою, де вона не належить більше Росії, а належить Польщі та Чехії. Виявляється, чехи давно мріють про море. Настільки мріють про море, що 4 жовтня з'являється ось такий твіттер-аккаунт. Ласкаво просимо на офіційний профіль Краловця. Після успішного референдуму 97,9% жителів Калінінграда вирішили приєднатися до Чехії та перейменувати Калінінград на Краловець. Що таке Калінінградська область, я розповідаю в окремому відео, залишу на нього лінк в описі. У інтернеті запахло міжнародною політикою, я озброївся усіма своїми знаннями польської та чеської і пішов розплутувати цю справу. А досліджувати є що. По-перше, про Краловець вже пишуть реальні польські та чеські медіа, про те, як із мема почався рух за чеський Калінінград. Make Kaliningrad Czech again. To hlásají v posledních dnech příspěvky na sociálních sítích. Satira, která se dotýká ruské exklávy v Evropě, Kaliningradské oblasti, se na internetu objevila teprve před pár dny. По-друге, аккаунт у Твіттері за 2 дні зібрав понад 50 тисяч підписників і став вже дуже помітним у Чехії. Наприклад, чеська розетка Алза вже написала, що вже відкрила 4 свої пункти видачі у Краловці і навіть створила сторінку краловецького відділення у себе на сайті. А Зачілковня, чеська нова пошта, шукає вже людей зі знанням місцевого колориту та досвідом роботи у Балтійських державах, щоб відкрити своє відділення у Краловці. Кажуть, починати треба негайно. Звісно, що починати треба негайно, бо чеська Укрпошта вже оголосила про випуск спеціальної марки, щоб писати у Краловець, а чеська Укрзалізниця оголосила про відкриття туди рейсу. Але у чехів не буде там проблем із готівкою, тому що вже навіть знайшовся банк, який написав, що відкриває мережу банкоматів у Краловці. Але насправді міжнародний рівень цей мем вийшов, коли посольство штатів у Празі запиталося в Міністерство оборони Чехії, чи їм, бува, не потрібний свій авіаносець. Боже, що за часи? Взагалі, Чехія і море – це якийсь дуже давній внутрішній мем, бо навіть Міністерство внутрішніх справ бідкається і шукає когось, хто розбирається у морських кордонах. Але окей, зараз ви скажете, що я знову розповідаю якісь байки, які бачать лише користувачі Твіттера. Ну, і так, і ні. Тому що буквально вчора з'явився сайт visitkralovec.ch для тих, у кого немає Твіттера, але вони хочуть теж насолодитися з красивого міста Краловець. Ось, милуйтеся без посередників.
Мені вдалося поспілкуватися із людьми, які стоять за офіційним аккаунтом Краловця. Кажуть їх називати Міхал та Алеш, чиновники. Ну, якщо місто невелике, то, мабуть, треба суміщати. От як, наприклад, пан Шкарлет суміщає свою роботу в Міністерстві освіти і, як кажуть, пише дуже непогані кандидатські роботи на замовлення. На диво, Міхал та Алеш кажуть, що досі вони не отримували ніяких погроз від росіян. Кажуть, що їм лише написали з міста Барнаул та передали вітання. А хто знає, де цей Барнаул взагалі знаходиться? Виявляється, Барнаул знаходиться посередині між Казахстаном та Монголією, тому їм справді наплювати, що відбувається в Росії. Ну, але на місці батьків-засновників Краловця я б ніколи в житті не сідав пити чай із росіянами. У Краловці мені розповіли, що у них поки немає міста-побратима в Україні, вони ще обирають. Але впевнені, що танк Томаш, на який дорогі чехи зібрали зовсім нещодавно, це не остання допомога, яку ми отримуємо від Чехії. У Краловці кажуть, що у них є навіть авіаносець Карел Гот, яким вони нам допоможуть у Чорному морі. А Карел Гот – це такий чеський Степан Гіга? А ви теж не знаєте? І я не знаю. Ну, але не на всі питання ми можемо мати відповідь. Але знаєте, на яке питання у мене є відповідь? Кому потрібні 2 мавіки на Лиманський напрямок? 103-й бригаді. Їм для роботи якраз не вистачає. У нас вже є на банці половина. Закиньте і ви, будь ласка, 61 гривню, якщо у вас є така можливість. Або трошки більше, якщо маєте таку можливість теж. Чесно кажучи, заради цього оголошення я і зняв оце все відео і спілкувався з цими всіма людьми і зробив це дослідження. Тому будьте добрі, підтримайте і лінк знайдіть в описі. Клацайте і донатьте. Дякую. То що нас вчить ця історія? Ну, я про це вже казав, але з радістю можу вам нагадати. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео про те, як правильно проводити псевдореферендуми. Головний серйозний висновок – у цю гру можуть грати двоє. Бо якщо росіяни визнають референдум в Херсоні, то за їхньою ж логікою вони мають визнати референдум в Калінінграді. Адже у них так багато спільного. Обидва референдуми нелегітимні, їх ніхто всерйоз не проводив і існують вони лише в інтернеті. Тому пропоную і вам зіграти в цю гру. Беріть собі якийсь шматочок Росії, створюйте аккаунт в котрійсь із соцмереж і проводьте там референдум. Та ставайте президентом, чи королевою, чи прем'єр-міністром, чи приєднаєтеся до якоїсь іншої країни. Ось, наприклад, Словаччина дуже нам багато допомагає, а у них і досі немає свого виходу до моря. Для чого це робити? По-перше, це весело і нам треба якось тримати свою психіку вкупі. По-друге, це буде дратувати росіян і вкотре показувати, що їхня інформаційна політика курям насміх. По-третє, кожен із нас президент.